Привіт! І з вами Наталя Пашковська і у нас урок географії для 7 класу. Сьогодні вивчаємо населення і Держави Південної Америки і почнімо з історії заселення. Згідно із сучасною науковою точкою зору, місцеве населення індіанці сформувалось в результаті заселення Америки, яке почалось приблизно 30 тисяч років тому. І оскільки індіанці мають всі ознаки монголоїдної раси, то вірогідно, що прийшли вони з Азії через так званий Беренговий міст, у південну Америку з північної індіанці перейшли 15-17 тисяч років тому. Інки, Аймара, Кечуа. Вони мали родоплемінний лад, ходили на полювання, рибалили, збирали їстівні рослини, довго жили ізольовано і створили унікальні культури та цивілізації з високим рівнем землеробства і скотарства, ремеслами, розвинутим мистецтвом, архітектурою, містами. І все це зазнало фатального впливу з боку європейців, які почали заселяти Америку з початку 16-го сторіччя. Період колонізації це витіснення корінного населення на непридатні землі, перетворення їх на рабів, фізичне знищення. Тому сьогодні корінне населення складає не більше 15%. Більша частка індіанців нині лише в трьох анських країнах Болівії, Перу та Еквадорі. До 19 сторіччя для роботи на плантаціях в Південну Америку привозили рабів із Африки, і сьогодні в Бразилії, Колумбії, Венесуелі проживає значна кількість населення негроєнної раси. Тож сучасне населення материка результат змішування індіанців із переселенцями, а представники змішаних рас, мотиси, мулати, самбо становлять половину. Логічно, що історія колонізації регіону зумовила строкати релігійний. Мовний та етнічний склад населення, із проголошенням у 19-му сторіччі південноамериканськими країнами незалежності міграція з Європи та Азії сюди стала ще більшою. Серед переселенців було багато й українців. Вони мігрували здебільшого в Аргентину, Парагвай, Бразилію, займалися там сільським господарством, розвивали культуру, медицину, науку, зробивши значний внесок у розвиток цих країн. Сьогодні українська діаспора в Південній Америці налічує майже 900 тисяч жителів. Крім українців, тут проживають німці, італійці, греки, араби, китайці, японці, індонезійці тощо. Та поділ під час колонізації території Матрика, переважно між Іспанією та Португалією, пояснює те, що більшість населення матрика розмовляє мовами цих країн. В їхній основі Латина, тому Південну Америку разом з країнами Центральної Америки, де так само поширені ці мови, називають латинською. У Південній Америці розмовляють і іншими мовами. У Суринамі говорять нідерландською, в Гаяні англійською, у французькій гвіані французькою. У деяких країнах другими державними мовами є мови індіанських племен. У Перу й Болівії кечуа та Аймара, в Парагваї Гуарані. Щодо релігії, то переважна більшість населення сповідує католицизм, власне, як в Іспанії та Португалії. Високі темпи приросту в Південній Америці в другій половині ХХ століття зумовили демографічний вибух в країнах Материка, який останніми десятиліттями почав згасати. Зараз у Південній Америці проживає 440 мільйонів осіб, це 5,5% населення Землі. Враховуючи площу континенту, робимо висновок. Середня густота населення тут низька. Вона становить майже 25 осіб на квадратний кілометр і Південна Америка один з найменш заселених у світі континентів. Пригадуємо чинники, що впливають на розселення. Історичні, природні, соціально економічні, звертаємо увагу на карту і виокремлюємо території з густотою у 2-4 рази вищою за середню. Це західне та східне узбережжя. Натомість великі площі вологих тропічних лісів Амазонії, Савани Гранчако, Пустельна Патагонія і прохолодна вогняна земля заселені слабко. Та останніми роками карта густоти населення змінюється через освоєння внутрішніх районів материка і високі темпи урбанізації. Є країни, де в містах проживає понад 90% населення. В Південній Америці переважають великі міста, і їх тут понад 200. Та швидкий розвиток міст тут не відповідає високому рівню соціально-економічного розвитку країн материка. Хоча загалом південноамериканські країни більш розвинені, ніж африканські. Політична карта материка це 12 держав, різних за площею, кількістю населення, рівнем розвитку. Але всі вони країни, що розвиваються. Серед них є нові індустріальні країни, це Бразилія, Аргентина, Нафтодобувні, Венесуела, країни великого потенціалу Чилі. Колумбія, Перу, Парагвай тощо. Зауважу також, що в Південній Америці є три залежні території заморські володіння Франції та Великої Британії. Звернімо увагу на карту: з усіх країн материка вирізняється справжній гігант Бразилія. Вона така велика, що межує з усіма країнами континенту, окрім Еквадора та Чилі. Це країна фестивалів і найбільшого у світі карнавалу, що проводиться щорічно в ріо де жанейро і збирає сотні тисяч туристів. Це країна футболу і збірна Бразилії найуспішніша серед національних команд світу. Це та країна, де португальською розмовляє людей у 20 разів більше, ніж самі Португалії. Бразилія країна кави. Вже понад 150 років жодна інша країна, що вирощує і продає каву, не здатна конкурувати з Бразилією. Країна цукру. Бразилія очолює список найбільших його експортерів. Країна апельсинів, яких вона постачає на світовий ринок, найбільше серед інших продавців. Це країна амазонських лісів. Кажуть, що кожне четверте дерево світу росте в Бразилії, і флори та фауни тут більше, ніж в будь-якій іншій країні світу. Тож зелений колір на прапорі Бразилії це її ліси, жовтий багатство надр, синій безхмарне небо, а білий світ. А на білій стрічці, що перетинає синю сферу, написано порядок і прогрес. Бразилія країна найбільшого серед латиноамериканських країн економічного потенціалу. Перу. Країна інків, країна риби, країна вулканів. Перу розташована в андах, тому комора корисних копалин. Золото, срібло, свинець, мідь і одна з найрізноманітніших у природному плані країн континенту. А ще в Перу знаходиться Мачу-Пікчу, місто синів Сонця, розташоване високо в горах і створене великим правителем інків-пачакутеком всередині 15 століття. Після вторгнення іспанців інки покинули місто, і воно було забутим протягом століть. Зараз Мачу-Пікчу – історичний заповідник і об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, магічне загублене місто, що приваблює шукачів гострих відчуттів із усіх куточків земної кулі. І за все це на початку 21-го сторіччя всесвітнім голосуванням визнане Восьмим чудом світу. Пригадаємо перший урок про Південну Америку. Пам'ятаєте, я сказала вам, що один із письменників Чилі назвав її країною божевілля географії? Тут все поруч пустелі й льодовик, кондори й колібрі, пальми й берези, країна дихаючих полум'ям вулканів і багаторічних снігів, густих лісів і випалених сонцем пустель. Пригадаємо факт про великий чилійський землетрус. Так от, землетруси тут трапляються так часто, що місцеві мешканці на більшість з них просто не звертають уваги. Є багато варіантів того, звідки пішла назва країни Чилі. Самі чилійці не можуть вибрати одну загальноприйняту версію. За однією з теорій назва пішла з мови племені Аймара, що населяли країну, і означає місце, де закінчується земля. Власне, цілком логічно. За іншою версією, Чилі з мови кетчуя походить від холод або холодний, але 100% назва цієї країни ніяк не пов'язана з перцем чилі. Чилі найвуща й найдовша з півночі на південь країна на нашій планеті. Чилі найбільший у світі виробник та експортер Міді, чилі держава затятих патріотів, які дуже люблять пити мати і вважають свою країною батьківщиною поетів. Складно. Дуже складно стисло розповісти про країни Південної Америки: різні, своєрідні, дивовижні, ексцентричні, справжній калейдоскоп культур, природи, історичних пам'яток та сучасних економічних досягнень. Тож я для вас дещо залишила в рекомендованих матеріалах конспекту і маю надію, що не даремно. А зараз час підбити підсумок. У Південній Америці живуть представники трьох основних рас, а також народи, які виникли на їх основі та належать до змішаних рас. Населення розміщене нерівномірно, найбільша густота вздовж узбереж та в західних андах. Політична карта материка це 12 держав, різних за величиною території, кількістю населення, рівнем розвитку. Наступного разу мандруватимемо до найменшого у світі материка. Здогадались деякого? Зустрінемось і перевіримо! Па-па!